Вони вчаться правильно кроїти, шити, працювати з оверлоком. Майбутні кравчині чи не усі зізнаються, ази швейної справи переймали ще з дитинства в своїх матерів. Тепер відточують майстерність. У мене вся сім'я, в принципі, декілька поколінь все займаються цією справою, і мені це подобається, і з дитинства вчилася. У мене мама так само кравець-закрійник. Я бачила, як вона це робить, мені це дуже сподобалось. Коли шиєш, ти знаєш, що ти зробила його своїми руками, і дуже цінуєш набагато цю річ. Звідси виходять майстринями на всі руки, бо тут студенток навчають шити геть усе – від постільної білизни до зимових пальт, кажуть у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти, на базі якого й створили центр сучасних швейних технологій та дизайну. На його облаштування з державного бюджету виділили 330 тисяч гривень. За ці гроші купили нові швейні машинки, прасувальне обладнання та комп'ютерну техніку з програмним забезпеченням. Ось, приміром, плотер. Пані Юлія пояснює, усі параметри потрібно задати у спеціальній програмі. За лічені хвилини можете отримати результат – готову викройку. Можна спочатку робити лекала, можна 3D-моделі навіть на комп'ютері придивитися, тобто є 3D-манекен, і придивитися перед тим, як вже, щоб не шити пробні зразки, подивитися, як воно буде виглядати у готовому вигляді. У центрі переконують, без роботи їх випускники точно не зостануться, бо працювати вчаться за сучасними технологіями, які використовують найбільші підприємства не лише в регіоні, а й в Україні та за кордоном. Тому найближчим часом відкриють двері не лише для випускників 9 та 11 класів, а й вчитимуть азам швейної справи дорослих, проводитимуть курси підвищення кваліфікації та перепідготовку безробітних. На сьогоднішній день в легкій промисловості на підприємствах Хмельниччини дійсно не вистачає кваліфікованих робітників з професії швачка-кравець-закрійник. З кожним роком охочих вступати саме на робітничі спеціальності стає все менше, підтверджують і гості із Міністерства освіти і науки України. Натомість переконують такі центри для того, аби заповнити дефіцит кваліфікованих працівників у цій сфері. Ми повинні навчати все населення, всіх людей, які хочуть цьому навчатися. Це як і безробітні, які стоять у службі зайняті, це люди, які просто не зайняті, але хочуть займатися цією справою, чи просто як хобі комусь за власні кошти служби зайнятості чи підприємств, роботодавців, яких направлять на підвищення кваліфікації. Державну програму почали реалізовувати ще минулого року та виділили кошти на облаштування 25 таких навчально-практичних центрів сучасних швейних технологій і дизайну по всій країні.